Доброго вечора. На Херсонщину надійшла освітня субвенція у розмірі 1 мільярд 156,5 мільйонів гривень. Це кошти, передбачені на утримання закладів освіти. Кому, скільки і на які видатки планують витратити громади саме цю освітню субвенцію, говоритимемо сьогодні у темі дня із гостею. Світлана Тютюнник, радник з місцевих фінансів, Центру розвитку місцевого самоврядування, сьогодні у нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, з якого моменту після об'єднання наші об'єднані територіальні громади можуть претендувати на освітні субвенції? Ця норма закріплена бюджетним кодексом статтею 67, який зазначено, що бюджетні громади, які об'єдналися в поточному році, виходять на прямі міжбюджетні взаємовідносини з державним бюджетом у наступному плановому році. Тобто, якщо вони об'єдналися в цьому році, то з 1 січня наступного року вони вже будуть отримувати освітню субвенцію наряду з іншими трансфертами з державного бюджету. А раніше була не освітня субвенція, якось інакше називалася? Ну, освітня субвенція вже поспіль четвертий рік, наскільки, чи три, з 2016 року освітня субвенція. Раніше була зовсім інша бюджетна система, яка передбачала видатки, що враховуються при визначенні трансфертів, які не враховуються. Для них були кошти також, доходи, які враховуються для цих видатків. Тому там зовсім інша була формульна методика розрахунку цих видатків, зовсім інша бюджетна система, тому їх порівнювати не потрібно. Дякую. Скажіть, будь ласка, ну різні громади, якщо ми говоримо про ОТГ, отримали різні суми. Від чого ця сума залежить? На цей рік була визначена нова формула розподілу освітньої субвенції. Її, як би сказати, її складі, її параметри, основні параметри, які враховувалися, це кількість учнів, навчальні плани, які розроблені були МОН, середні для всіх, для початкової, середньої і старшої школи. І також заробітна плата вчителя середня по Україні, яка складає 125,6 тисяч на рік. Для вчителя визначена ця заробітна плата в цій же ж формулі. І розрахункова наповнюваність класів. А раніше? Фактична розрахункова. В минулому році була інша формула, зовсім інша. Там був бюджетний норматив забезпеченості на одного учня, близько 10 тисяч. І враховувалися приведений учень, фактичний, приведений за рахунок кількісних коефіцієнтів, які враховували особливості сільської, гірської місцевості, тому інше. Також враховувалися фонд заробітної плати педагогів за 2015 рік, і також були приведені коефіцієнти, тобто зовсім інша модель була розрахунку. Ну, як наслідок, зовсім інша сума. Зовсім інша сума, так, тому що більше ця форма вважається більш досконалою і більше забезпечує видатки цих закладів освіти в цьому році. Тобто сума більша і більш точно вже вирахована. Так, да, більш точно вже вирахована, да, більші такі компоненти, які повинні застосовуватися в формулі. У нас є графік, давайте подивимось зараз на екран. Якщо середній показник 19,6 тисяч гривень на одного учня, і найменші видатки на одного учня, як ми бачимо, отримала Білозерська громада – 15 тисяч і 70, а найбільша – Кочубеївська – 26,3. З чим це пов'язано? Ну, в формулі основний такий показник, який враховує і впливає на обсяг субвенції, в тому числі і на одного учня, це розрахункова наповнюваність класів. Вона враховує такі два параметри. Це відсоток сільського населення території і щільність учнів на квадратний кілометр території. І чим нижче сама розрахункова наповнюваність класів, для бюджетів ОТГ і районів вона варіює від 10 учнів на клас до 20,5. І чим нижче ця розрахункова наповненість, тим вище отримується субвенція на одного учня. Якщо освітня реформа передбачає оптимізацію класів, класи стають більш наповнювані, більш щільні, як це вплине? Ну, це спонукає саме на це, тому що не фактично, тому що фактично ми ж розуміємо, що є класи по 5, по 6 учнів, тому субвенція враховує саме розрахункову наповнюваність для того, щоб були стимули для не ручного коригування, а для стимулу для оптимізації шкіл, для приведення їх навчального процесу відповідність з нормами, які закладені по наповнюваності класів, до якості послуг освітніх. Тобто оптимізація має такий позитивний в даному аспекті ефект, коли більше грошей надійде саме, якщо класи оптимізовані. Так? Так, тут
Ми телефоном поспілкувалися із керівниками ОТГ і запитали, на що ж вони витратили цю освітню субвенцію. На зв'язочку телефоном маємо голову Каланчацької ОТГ. Будь ласка, давайте послухаємо. Рішенням сесії розподілили по навчальним закладам. Ми виділили кошти на нову українську школу, на створення інтерактивні дошки, обладнання, парти, стільці, для нової підручники. І в основному перерозподілили на здійснення заходів по енергозбереженню. Це вікна, двері, енергозберігаючі технології. До тих коштів, які сьогодні передбачені додатково і з обласного бюджету, і з державного, на створення умов для нової української школи. Не можемо передбачити. На нож ми отримали повністю 100%, які необхідні. 100% для забезпечення всіх навчальних закладів, для створення умов для навчання. У школах ми забезпечені 100%. 1 вересня всі умови повинні бути створені, і перший клас буде навчатися за новими програмами, за новими умовами створеними. От як ми почули, пан Володимир Зінчук сказав, що кошти, зокрема, використали і для того, щоб забезпечити якісну реформу нової української школи. Наскільки це правильно, наскільки це законно, адже і додаткова допомога від держави саме під реформу є? Я хотіла б тут зупинитися більш детально на самому цільовому використанні освітньої субвенції. Насамперед, основна ціль, на яку вона надається, це заробітна плата педпрацівників. Це основні видатки, які враховуються в освітній субвенції. А вже залишки коштів, які складуться на початок наступного бюджетного року, можуть використовуватися, як сказав пан Зінчук, на видатки на оновлення матеріально-технічної бази, на придбання комп'ютерної техніки, на придбання матеріалів для початкової школи, в тому числі, на підведення інтернету до сільської місцевості. Але це вже залишки освітньої субвенції. Також, як в залишках сказано, що можливо придбання комп'ютерної техніки, обладнання і також обладнання для початкової школи, законодавством не заборонено витрачати видатки, тобто залишки освітньої субвенції на початкову школу. Тому на придбання комп'ютерної техніки, на придбання обладнання для початкової школи, тому то це не суперечить законодавству. А ті громади, які от нещодавно об'єдналися, вони відповідно не мають залишки? Ні, вони лише в цьому році, ті, що об'єдналися і отримують освітню субвенцію з цього року, вони мають право витрачати її лише на заробітну плату педпрацівників. Якщо у ОТГ працює там 20-30 працівників у школі, педпрацівників, всім їм держава в освітній субвенції виплатить зарплату? Зрозуміло, дивіться. Зарплата дається на працівників, які здійснюють навчальний процес. Тобто педпрацівники, керівники, організатори кружків, секцій, тому інше, завуч, директор, ці всі являються педпрацівниками. Ця субвенція повинна забезпечувати повністю їхнє утримання. Що стосується технічного персоналу, оплата енергоносіїв, теплопостачання, то ці видатки не закладаються в освітню субвенцію. Вони не мають права здійснювати за рахунок освітньої субвенції. На це даються кошти додаткової дотації. Ще є такий трансфер, який здається державного бюджету. Він передбачає ці самі витрати на ці потреби. Додаткова дотація враховується на видатки всіх техперсоналу і видатки, які не враховуються в освітній субвенції. Але вона має ще одне цільове спрямування – це на охорону здоров'я, на оплату енергоносіїв. Тому самі місцеві ради визначають, скільки коштів вони передають на освітні заклади, скільки на медицину додаткової дотації. А на що не можна витрачати освітню субвенцію? Обмеження певні є? Ну, як ми вже зазначили, це оплата тих працівників, придбання обладнання, оплата послуг посередницьких, оплата комунальних послуг. Тобто ці видатки не здійснюються за рахунок освітньої субвенції. Ми також поспілкувалися із ще одним головою ОТГ, із Віталієм Свінцицьким. Асканійська об'єднана територіальна громада, він розказав, куди вони розподілятимуть і вже навіть розподілили кошти, ті, які залишились із попереднього року. Давайте послухаємо. Освітня субвенція 2017 року, яка перейшла економія у нас на 2018 рік, складає 1 650 813.
Эти деньги мы использовали при приобретении школьного автобуса 927 350 и оборудование новой украинской школы 723 463 гривны. То есть мы эту субвенцию использовали полностью. Автобус у нас был в проекте, вот, и мы это еще залаживали с прошлого года, а деньги пошли в этом году, а деньги на украинскую школу буквально вот в течение этих двух месяцев. Дети у нас ремонты школ, далее обрастование тротуарной плитки школ, далее мы перешли на альтернативные виды палива, это пеллеты, вот, значит, дооборудовать надо, дальше замена викон. Вот такие проекты у нас есть. Тобто і у Асканійській ОТГ також витрачають передусім на нову українську школу. Але не придбали автобуси, що також не суперечить законодавству. Також ці залишки можуть витрачатись на придбання шкільних автобусів. Але на нову українську школу той обсяг субвенції недостатньо для забезпечення всім необхідним під цю реформу. Тому місцеві ради витрачають залишки освітньої субвенції на придбання техніки комп'ютерної, придбання методичного матеріалу для початкової школи, саме для початкової школи. Тобто ми маємо розмежовувати державну допомогу і освітню субвенцію, так? Ну, це все як державні, це державний трансфер. Це навіть не допомога, це державний трансфер, тому що видатки на освіту, вони делеговані, тому держава зобов'язана передавати трансфер на їх утримання, тому що це самі по собі видатки державні. Це не місцеві видатки. Тому надаються трансферти. Але вони мають таку специфіку, що вони враховують середні показники по Україні, не враховуючи малокомплектні школи, коли, наприклад, завищені, як в минулому році, при нормативі забезпеченості 10 тисяч на одного учня, було до 40 тисяч на одного учня в минулому році, тому що по малокомплектних школах, звісно ж, коли 2-3 учні в класі і обслуговує весь педперсонал, то, звісно, що видатки більше на одного учня приходяться. Це також враховує держава, і так. Такі школи також існують, і грошей тоді приходить більше. Не приходить їх більше, вони просто доводяться на одну дитину. На одну дитину, так. Тобто розрахунку приходиться на одну дитину більше, але цих коштів недостатньо на отримання таких малокомплектних шкіл, тому що вони потребують і отримання, і будівлі, і все інше. Ну, особливість цієї субвенції освітньої у тому, що вона не припиняється після того, як завершився календарний рік. Вона залишається, залишки залишаються в місцевих бюджетах, на рахунках місцевих бюджетів, вони не повертаються до державного бюджету. Так, щоб використати ці кошти перспективно, що для цього треба зробити? Якісь проекти заздалегідь пишуться? Ну, якщо це не придбання шкільного автобусу, то звісно, це ж тендерна процедура, тобто є певний перелік процедурних питань, які необхідно врахувати. Тому так. Але на це є цілий бюджетний рік, тому громади, вони не, це не субвенція не на розвиток інфраструктури, яка повертається до державного бюджету, вони її розподіляють. Тобто, як ви бачите, Віталій Цицький сказав, що вони вже використали ці залишки. Тобто, це реально їх використати. Але ж дуже багато проєктів у них ще залишилось. Вони там і плитку, і утеплення, і пілети хочуть закупити. На вашу думку, чи достатньо цієї суми, яку зараз отримують саме у розрізі освітньої субвенції? Я хочу зазначити, що повернутися до цільового спрямування субвенції. Цільова субвенція, тобто цільова її мета – це виплата заробітної плати педпрацівників. Тобто вона повинна забезпечувати саме ці видатки. Всі інші видатки за рахунок оптимізації шкіл, за рахунок створення опорних шкіл, йде економія цієї субвенції. Потім вони можуть витрачати її вже на матеріально-технічне оснащення шкіл. Але це не основна ціль цієї субвенції, не основна її зобов'язаність субвенції. Це вже на розсуд громади, це як підтримка, обов'язково підтримка держави. Підтримка, тобто стимул для того, щоб оптимізувати видатки, для того, щоб були кошти на розвиток шкіл. Якщо говорити про частку, яка залишилась у об'єднаних територіальних громадах із освітньої субвенції на цей 2018 рік, якою вона є? Велика? Ну, минулому році у нас було 12 громад, які отримували освітню субвенцію, то у них на рахунку залишилося більше, трошки більше 9 мільйонів гривень освітньої субвенції. На 2018 рік, який вони цьому році так? витрачають на матеріально-технічне оснащення шкіл. Ми можемо зараз поглянути на екран у нас.
Є такий цікавий графік, з якого видно, як у Херсоні рахувались залишки за 2015, 2016 і 2017 рік. Якщо у 2015 році це понад 3 мільйони гривень, у 2016 понад 6 і у 2017 понад 16 мільйонів гривень. А від чого залежать такі суми різні залишки? Ну, це в цьому ресурсі показано лише залишки по місту Херсону. Так. Тому тут залежить від того, що у нас Херсон, він в Херсоні, ну, кожного року, по-перше, змінювалася сама формула розрахунку освітньої субвенції. Як ми вже знаємо, на 2018 рік вона більш оптимальна, більш доступна для забезпечення всіх видатків, на які вона має цільове спрямування. В 2015 році, в 2016 році субвенція спрямовувалась на поточні видатки, не лише на заробітну плату, тому вона й більше використовувалася. А в цьому році вона використовується лише на заробітну плату підпрацівників поточно, тому й більше залишки, більше був обсяг обрахований, тому й більше залишки. А відсутність малокомплектних класів у обласному центрі також впливає на загальну суму цієї освітньої субвенції, а відповідно і на залишки. Справа в тому, що для обласних центрів інша розрахункова наповнюваність класів враховується. Вона враховується на рівні 27 учнів. Тоді як для бюджетів ОТГ, для сільських селищних бюджетів міст районного значення від 10 до 20,5. Тобто сталий показник, да, 20... сталий показник для 27 учнів. Для міст обласного значення, крім адмінцентрів, це 25 учнів. Тобто не впливає на кількість учнів? Ні, тому що фактично кількість учнів не береться. Береться розрахункова наповнюваність класів, але фактично враховується для розрахунку освітньої субвенції. Але приведена до норми розрахункової наповнюваності класів. Але тут я хотіла, знаєте, що, до речі, зазначити. У нас по місту Новокаховка, ми знаємо, що у нас при обрахунку субвенції, як і всіх субвенцій, також і освітньої, коли береться бюджет міста Херсона, міста Новокаховка, в його розрахунки включаються і сільські селищні ради, які є підпорядковані цьому бюджету. Тому і для них також розрахункова наповненість класів береться на рівні міста обласного значення і міста обласного центру. І ми в цьому році також написали таке подання на Мінрегіон для того, щоб рахувати ці нюанси в наступному році, щоб для сіл, селищ, які є у складі таких міст обласного значення, рахувалася наповнюваність, як для сіл, селищ, які є в складі ОТГ або районів. Тому що це не спонукає навіть до приєднання до міст обласного значення. Інакше, якщо сільські селищні ради з районів приєднаються до міст обласного значення, для них субвенція буде рахуватися по нормі 25 учнів на розрахункова наповненість, а не 25 максимально, як зараз. Тобто це буде набагато вигідніше для тих маленьких сіл, які... Ну, це для міста Новокаховка буде вигідно, тому що на даний час вони потерпають від цього, тому що місто Новокаховка, зрозуміло, 25, але якщо в них є село Райське, то 25 – це забагато для розрахунку на класу. У нас є і лідери серед ОТГ, які мають дуже високі залишки. Це і Каланчацька ОТГ, там 2,6 мільйони. Так, і Кочубеївська 1,8, Таврічанська 1,3. Скажіть, будь ласка, кількість і розмір навчальних закладів залежить від того, яка освітня субвенція надійде в об'єднану територіальну громаду? Ну, ми вже як визначили ці основні нормативи, що враховуються, це кількість не закладів, а кількість учнів. Вже від цього враховується розрахункова наповнюваність, розрахункові класи, ставка вчителя, навчальні плани, не враховується кількість закладів. Але ж громаді треба утримувати ці заклади. Тому вони приймають свої рішення, якщо недостатньо освітньої субвенції, вони приймають рішення щодо оптимізації цих навчальних закладів. Так. А ви вже знаєте, як наступного року нараховуватиметься ця освітня субвенція? Ні, ми ж написали пропозицію, я знаю, що і обласні адміністрації більшість пишуть такі пропозиції, те, що я зазначила по містах обласного значення. Сподіваємося, що вони врахують. Я знаю, що будуть зміни, вони щороку будуть зміни, тому що модель не буває, як би сказати, цілком стандартною, вона не буває, не може врахувати відразу все. На практиці вже потім, коли виникають питання, потребує доопрацювання. Тому Міністерство освіти і науки планує в цьому році вносити певні зміни до формули. Але вони презентувати будуть не раніше вересня цього року, тому що ми знаємо, що по бюджетному кодексу до 15 вересня подається на Верховну Раду перший законопроект на перше читання. Тому не раніше, я думаю, ми
не ознайомимося зі змінами, які будуть. А якщо порівняти оці обов'язкові видатки, освітню субвенцію, із року в рік, вона збільшується, освітня субвенція, чи зменшується? Адже освітня кількість субвенція збільшується, ОТГ тому що збільшується, ну як, вона збільшується не в залежності від кількості ОТГ, вона збільшується в цілому в Україні за того, що виростає і заробітна плата підпрацівників, і інші видатки всі зростуть, тому, звісно, що і освітня, як і всі інші трансферти, збільшуються щорічно. Але ж інфраструктурна субвенція навпаки зменшується. Загалом це інший додатковий ресурс держави, він зовсім інший в неї і розрахунок, і мета в нього зовсім інша. Там залежить від кількості? Від кількості населення, від площі території, від того обсягу, який виділяється. І від кількості громад, так? Да, від кількості громад і від того обсягу, який виділяється в цілому по Україні. По освітній субвенції в цьому році, до речі, на цей рік не було зазначено кінцева сума освітньої субвенції при розрахунку. Як раніше був норматив, була сума визначена в цілому по Україні, і від нього вже йшов розрахунок. В цьому році відповідно до форми розраховувалася, а потім вже сумувалася субвенція. Тобто не було граничного обсягу субвенції по Україні. Освітня субвенція передбачає якийсь певний резерв? Так, законом про державний бюджет кожного року визначається резерв освітньої субвенції. Він повинен бути не менше 1% обсягу субвенції, яка запланована на плановий рік. Цей резерв розподіляється в кінці бюджетного року. Він розподіляється між областями, а вже обласні адміністрації приймають порядок їх використання і направлення на місцеві органи. Наприклад, в минулому році до обласного бюджету надійшло 26 мільйонів у нас резерву, розподіленого за 2017 рік. В грудні місяці була прийнята постанова і розподілені ці кошти. За рахунок цих коштів було в червні вже цього місяця прийнято рішення обласної ради, передані кошти на придбання комп'ютерної техніки, копіювальної техніки для початкової школи 4,4 мільйона місцевим бюджетом, в тому числі ОТГ 1 мільйон гривень. І крім того, було передано ще обладнання для класів фізики, хімії, біології для 9 ОТГ. Дякую за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми у студії «Теми дня» із Світланою Тютюник, радником місцевих фінансів Центру розвитку місцевого самоврядування, говорили про освітню субвенцію, скільки її надійшло і куди розподілили, зокрема, громади. Зустрінемось іще у «Темі дня». До побачення.